Хотів би почати з того, що таке Київ-Зеленбуд. По-перше, це 7700 гектарів міських парків. По-друге, майже 32 тисячі міських лісів, які складаються з 114 парків, 491 сквера, 59 бульварів, які обслуговують на сьогоднішній день більше 2 тисяч працівників комунальних підприємств, які працюють в 10 підприємствах КП УЗН управління зелених насаджень. Це 3 лісопаркові господарства, це міський декоративний розсадник Теремки та міська станція захисту зелених насаджень. Всі вони забезпечують фактично обслуговування легенів, зелених легенів столиці і чисте повітря для 4 мільйонів киян та гостей міста. У 2017 році Київ-Зеленбуд було прийнято проєкт стратегії розвитку комунального об'єднання на 2017-2022 роки, який називається «Екологічно, інноваційно, комфортно». Ми поступово наближуємося до реалізації цієї стратегії. На нашу точку зору, що таке екологічно? Збільшення кількості зелених насаджень та об'єктів природно-заповідного фонду, проєктування екозон з урахуванням сучасної техніки висадки для захисту від шуму і пилу, загазованості в парках і скверах, та поступове збільшення кількості питомої кількості вічнозелених рослин у міському ландшафті до 50%. Інноваційно – це будівництво насосних станцій та поливозрошувальних систем, які вже стали стандартом при реконструкції парків. Будівництво палетної лінії для переробки рослинних залишків, тобто переробка листя та гілля на палети для подальшого використання, для опалення наших базах та оранжерейних, забезпечення теплом оранжерейних господарств. Використання сучасного великого спектру сучасних засобів техніки для прибирання газонокосіння, а також збір для подальшої утилізації автопокришок, новорічних ялинок, бачили, ми анонсували, і багато-багато іншого. І комфортно. Це, в першу чергу, збільшення облаштованих зелених зон, так, створення креативного арт-простору. Бачите, часто з'являється багато арт-об'єктів у нас. Уніфікація пересувних атракціонів та тимчасових споруд, які також часто спотворюють деякі об'єкти і заважають нормально відпочивати киянам. Та відкриття сучасних воркаут-майданчиків, бігових доріжок, велодоріжок і таке інше. Ми постійно збільшуємо кількість зелених зон. Можу сказати, що лише за 2016-2017 роки в Києві статус парка або сквера отримало більше 150 об'єктів. І ця робота не зупиняється, вона продовжується і постійно створюються нові об'єкти, нові парки і сквери на місці з'являються щомісяця. Також я вважаю, що було прийнято важливе рішення, яке ми називаємо про збереження зелених зон, яким Київ-Зеленбуд, згідно до якого Київ-Зеленбуд має здійснити організаційні заходи щодо оформлення земельних ділянок у постійне користування, чим ми вже почали займатися. На даний момент розроблено проекти землеустрою на 159 об'єктів. Найближчим часом плануємо передати їх на затвердження Київської міської ради та отримати фактично повністю оформлені земельні ділянки, які, що за собою передбачає, неможливість передачі їх в будь-яке інше користування або там будівництво будь-яких інших об'єктів. На сьогоднішній день триває процес інвентаризації зелених зон та об'єктів благоустрою. І для подальшого збільшення зелених зон у місті Києві ми в цьому році починаємо розробку стратегії, вірніше, не стратегії, прошу вибачте, програми розвитку зелених зон, яку до кінця року плануємо передати на затвердження Київської міської ради. Тому що стара вже себе десь вона вичерпала і морально застаріла. Деякі зелені зони не являються зеленими зонами, а деякі навпаки об'єкти, які ніколи не були зеленими зонами, включені чомусь туди як зелені зони. В перспективі плануємо створити облік вуличних насаджень через чіпування їх та виведення їх параметрів на Google Maps. Попередні виступаючі вже говорили про те, що попередні роки були рекордними з точки зору
облаштування кількості зелених зон. І можу сказати, що це дійсно так. У 2016 році було оновлено 64 зелених зони. Маємо на увазі проведено капітальний ремонт або реконструкцію таких об'єктів. У 2017-му їх вже було близько 120. І якщо там зосередитись на деяких із них, ті, що ви чули, це парк Наталка. Це, ну, вважаємо його еталонним і, порівнюючи його з іншими парками, можемо сказати, що це один з найкращих парків міста Києва. В подальшому я розкажу, ну, що ми будемо наближувати також всі парки міста Києва до цих стандартів. Також це сквер на Контрактовій площі, сквер номер 3. Сквер біля міжнародного виставкового центру. Почали капітальний ремонт гідропарку велику, частину дорожно-стежкового покриття було замінено. Парк «Юність», парк на Русанівській набережній, спортивно-оздоровчий парк по вулиці Шумській, парк біля кінотеатру «Тампере», парк «Веселка» і так і інші. Командою «Зеленого Києва», головою Київської міської державної адміністрації, мером міста Києва Віталієм Володимировичем Кличко, на 2018 рік виділено наступні пріоритети. Серед 128 об'єктів, які плануються до капітального ремонту або реконструкції в цьому році, виділено 10 об'єктів, це центральні парки районів, зокрема, це Дарницький район, парк Партизанської слави, парк Перемоги в Дніпровському районі, в Деснянському створення нового об'єкту, парк імені Романа Шухевича, парк Наталка в Оболонському районі та завершення парку відпочинку Оболонь в урочищі Наталка, Печерський ландшафтний парк, як ви знаєте, співоче поле в Печерському районі, Куронівський парк в Подільському, парк Совки в Святошинському, парк Федерадний в Солом'янському, Серецький та парк Веселка в Шевченківському районі. Ви можете бачити концепції проєктів, зараз, які в нас знаходяться для огляду. Після завершення прес-конференції зможете архітектору задати питання, які у вас виникають, і ознайомитись більш детально з цими концепціями. Лише за останні два роки 138 зелених зон було оновлено лише за рахунок Київського міського фонду охорони навколишнього природного середовища. Тобто це або з прив'язкою до об'єктів капітального ремонту чи реконструкції, або без прив'язки. Серед основних хотів би назвати такі, як парк «Аврора», сквер біля МВЦ, площа Героїв Великої Вітчизняної війни в Печерському районі, зелена зона вздовж проспекту Перемоги біля станції метро КПІ, бульвар Вацлава Гавела, Харківська площа в Дарницькому районі та інші. Як я вже сказав, згідно стратегії «Київ-Зеленбуд» відбувається поступове збільшення питомої ваги вічно-зелених рослин в міському ландшафті до 50%. Зокрема, якщо беремо щодо кількості дерев, які були висаджені в 2016-2017 роках, то в 2016-му це 90 тисяч одиниць, в 2017-му 120, і в 2018-му плануємо висадити близько 140 тисяч дерев та кущів. Також ми поступово проводимо заміну однорічних квітів в міських ландшафтах, безпосередньо на міських клумбах. Вже майже у всіх районах створені клумби зі злаковими вічно-зеленими рослинами, або зі злаковими вічно-зеленими рослинами багаторічними, які з кожним роком, ну, кількість яких з кожним роком буде ставати все більше і більше. Сучасна техніка. Можу сказати, що за 2016-2017 рік було придбано безпрецедентно велику кількість сучасної техніки. Це близько 230 одиниць великої техніки та великогабаритної та засобів малої механізації. І хотів би сказати, що це не просто техніка, яка використовується кругом по Україні. Це, наприклад, такі зразки, як перше в Україні був придбаний вантажний електромобіль. І він, до речі, працює в парку Наталка, можете його бачити, Алке 230, він повністю електричний, має запас ходу близько 130 км. Чотири екскаватора навантажувача JCB, дві вакуумно-підметальні машини, три міні-навантажувачі Avant, 10 коливомиючих машин,
пожежні автомобілі тощо. Це 2016 рік. За 2017 рік придбано 7 одиниць вакуумно-підбитальних електричних машин Tenax Electra. Також вони запасом можуть працювати близько 8 годин без зупинки. 8 одиниць вакуумно-підбитальних машин RCM Patrol, 40 вакуумних пилососів для прибирання дрібного сміття в парках і скверах, 30 газонокосарок Grillo. І що хотів би ще зазначити, в рамках Smart City всі, або майже всі, тому що нові зразки ще не встигли обладнати GPS-трекерами, які відображаються на сайті Clean City, і можна споглядати за їх роботою, коли там випадає сніг, або коли проводяться прибиральні роботи в онлайн-режимі на сайті Clean City. Ми плануємо створити також сприятливі умови для переробки рослинних залишків та створення нових джерел енергії, тому у 2018 році запрацює перша палетна лінія. Минулому році ми почали її проєктування, і вона буде перероблювати рослинні залишки і буде перероблювати листя та залишки гілок на пелети. Також плануємо оновити 3 оранжерейних господарства. На сьогоднішній день у нас 3,5 гектарів оранжерейних господарств в місті Києві. Більшість з них, звичайно, знаходиться в незадовільному або в задовільному або незадовільному стані. 3 з них в 3 районах – це Голосіївський, Болонський і Дарницький – ми плануємо в цьому році оновити, провести там реконструкцію. І також плануємо збільшити кількість пунктів для збору покришок, ялинок і інших, скажімо так, шкідливих речовин, які накопичуються в місті. Також у 2018 році ми плануємо побудувати 40 поливозрошувальних систем. В минулому році в рамках капітального ремонту та за рахунок коштів екологічного фонду близько 15 було зроблено. Розроблено 7 проєктів насосних станцій, які будуть технічною водою поливати парки, сквери. І в цьому році 2 буде побудовано. І також за рахунок коштів Київського міського фонду охорони навколишнього природного середовища в минулому році було очищено 3 озера в парку Нивки, а в цьому році буде очищено озеро в парку Відрадний, і ми там плануємо провести другий щорічний фестиваль пливучих клумб, як ми проводили в минулому році в парку Перемога. І щодо міських лісів. У нас постійно проходять заходи з лісозбереження, також закуплено нову протипожежну техніку, автомобілі протипожежні. В цьому році плануємо встановлювати додаткові вишки з засобами для відеонагляду за міськими лісами, які автоматично фіксують загорання в містах, в лісах міських. Постійно відбувається поновлення мінералізованих смуг, відновлюються щорічно рекреаційні зони для відпочинку киян, їх 38 було в минулому році, в цьому році буде 41 мінімум. І проводяться заходи з лісовідновлення, постійно висаджуються нові лісові культури, а також ми продовжуємо роботу щодо інвентаризації земель міських лісів.